зрозуміти, на що конкретно вони мають вплив, який об'єкт їхніх маніпуляцій, яким саме способом вони цей вплив, вплив забезпечують, які бувають у них проблеми, що їм для цього треба. Якщо загалом, то на які кнопки можна нажимати саме девопсами для того, щоб процеси наші прискорити і покращити. Ну, зменшити їх якусь, можливо, комплексність, підвищити їхню швидкість, або просто дати більше за той самий час. Попробуємо почати з самого першого, роль в application життєвому циклі. Заїдемо здалека, попробуємо визначити, власне, що таке цей життєвий цикл є. Є доволі така стандартна картинка, вона, в принципі, підходить під будь-яку модель девелопмента. Ну, якось так рухається аплікація, така кружалочка з'єднана якимись стрілочками, і дуже базово можемо сказати, що життєвий цикл софта складається з написання його, з переведення його в робочий якийсь стан, з перевірки його на різні там функціональні особливості, власне кажучи, тестінг. Після цього використовується цей софт в продакшені, де приносить нам якийсь валуй. По результатам використання кінцеві юзери дають нам якийсь фідбек. По тому фідбеку ми формуємо новий скоп і запускаємо це по тернистому шляху знову у продакшен. Після цього ми отримуємо новий фідбек, і так це все бігає по колу нескінченно. Оскільки це все бігає нескінченно і повторюється, нам би цікаво розуміти, як би нам це покращити, можливо, прискорити, да, можливо, пропускати якісь етапи, які не потрібні. Для цього ми визначаємо валуй стрім, це частина Principles of Lean, сформованих компанією Toyota давним-давно. В контексті саме девопсів цікава наступна річ. От наша ця кружалочка складається з таких хмарок, прямокутничків, вони всі підписані. І цікаво те, що жоден з цих написів, в принципі, не може бути розтрактований як от безпосередня зона відповідальності девопса. Тобто от саме тут девопс всю свою роботу і робить. Але, ну, тим не менше, є таке відчуття, що без DevOps-експертизи ця вся каруселька не закрутиться, да? І, ну, десь вони та є. Для того, щоб зрозуміти, де вони саме є, попробуємо цю картиночку трошки розширити, додати до неї нових якихось штук. Як ми бачимо, да, в нашому життєвому циклі, який є передачею валує, валуй стрімом, по суті, своїй, є валуй і є стрім. Стрім – це, власне кажучи, передача нашого значимого якогось значимої речі, можливо, реліза нашої аплікації через череду таких стейджів, кваліті гейтів, де на кожен наступний гейт відповідає за впевненість в тому, що аплікація в її наступному, в запланованому вигляді готова до використання в продакшені. Так? І якщо на кожному із цих quality гейтів, а кожну хмарку або прямокутничок ми можемо розтрактувати як quality гейт, якась група спеціалізованих людей виконує перевірку софта по якимось там критеріям на предмет його придатності до використання в певних ситуаціях, то девопси в цих хмарках, ну, участі не приймають, зате вони приймають участь в передачі софта з одної зони відповідальності в іншу. Тобто вони його, по суті, по цій каруселі крутять. От. Ну, чи поїде він далі, чи ні, це профільні якісь спеціалісти приймають рішення, а от якщо поїде, то їзда ця, власне кажучи, за девопсами лишається. Вони координуються з девелопмент-тімами на предмет з'ясування якихось технологічних особливостей аплікації для того, щоб зрозуміти, як саме цю аплікацію рухати далі. Вони приймають, вони виконують якусь координацію з інженерами, які виконують тестування. Отут так загально показано,
Це мається на увазі то, що між ну, традиційно задевелопений софт заливається на якісь тестове середовище, де його перевіряють. Але перевірок, в залежності від комплексності, від кількості тест-кейсів, які виконують, ну, які актуальні ну, на поточному етапі, цих кваліті-гейтів може бути як ну, між тестовим першого рівня і продакшеном, як ноль, так і добрий десяток. Тестувати софт можна на різні, абсолютно по різним критеріям. Це може бути як регресія, так інтеграція з якимись наружними системами, портабіліті, який-небудь перформанс, ну і так далі. І на кожному із цих кваліті-гейтів софт може вимагати якогось певного стану. Якогось певного стану. І два, так, добре, якогось певного стану. Ну, є у нас процес, валуй бігає по стріму, і, власне кажучи, час від часу нам хочеться якесь покращення зробити, спростити, пришвидшити, і ми можемо покращувати свій валуй для того, щоб час перебування софта на певному кваліті-гейті зменшувався. Тобто все нормально, і якщо всі зразу підтверджують, що все нормально, ми просто рухаємося далі, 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 да? А ми можемо пробувати пришвидшити сам процес передачі. Наприклад, ну, часто на це посилаються як на деплоймент. Сам процес передачі з одного кваліті-гейта на інший. І для того, щоб нам розуміти, як саме пришвидшувати цю передачу, ну, я вирішив зайти з іншої сторони і зрозуміти, а що саме може його тормозить. Передачу цю, да? Тобто, які проблеми виникають на етапі, наприклад, деплойменту, просування софта ближче до продакшена, вище і вище і вище. Ну, якщо в загальному, да, то десь це виглядає приблизно так. Є якийсь період, наприклад, спринт, да, або там якийсь там waterfall cycle. В рамках нього development team комітиться на виконання якогось скоупа, виконує той скоуп, відповідно відправляє зібраний софт ну, от, в пригоди до продакшена, в напрямку продакшена. І, в принципі, зона відповідальності девелоперів, якщо брати цю стандартну картинку, десь закінчується з передачею на перший quality gate. Після цього, власне кажучи, далі вже софт має прямувати сам. Проте при спробі просунути його далі інколи виникають проблеми, пов'язані з тим, що коли, наприклад, нам треба змінити якийсь параметр конфігурації, наприклад, в скопі розробки софта було виконано таку зміну, до якої не готові були, наприклад, сценарії автоматизації. Це може бути зміна бекенда бази, це може бути зміна якихось креденшелів, можливість конфігурації, яких не заклали. Це може бути багато різних факторів, і тоді виявляється, що начебто все закінчено, а по факту розгорнути наш софт на наступному етапі неможливо, тому що ну, десь скоп робіт оцінено не зовсім коректно. Так? Є окремі там літературні джерела, в тому числі є прекрасна книжка «Release It», вона така прагматична і трошки суха, і каже вона наступне, що зроблена робота – це не тоді, коли фіча completed, а зроблена робота – це тоді, коли можуть почати працювати ті, для кого ця робота була зроблена. Тобто софт готовий і заделіверений теж. Делівері софта дуже часто пропускається при оцінці складності скоупу робіт. Дуже часто звертається увага лише на функціональні якісь характеристики софта, тобто переведення ідеї в робочий стан, да? А deliverability цього софта, ну, в принципі, в більшості ситуацій
оцінюється по принципу, от як сказати, best effort. Та ми сподіваємося, що все буде нормально. 100 разів ми виконували цю delivery, 101-й теж виконаємо нормально, а от ні. І ну, зводиться все до того, що на якомусь етапі планування нашого скоупа ми не зовсім коректно розуміємо, власне кажучи, увесь цей скоуп. Тобто естімейтимо його неправильно. Ну, є теж купа літератури, які доволі сухо і незрозуміло описують типові джерела помилок в estimation. Я би сказав, що в цьому випадку, у випадку ускладнення подальшого delivery, основною причиною є те, що спеціалісти, які могли би оцінити складність delivery, тобто, наприклад, DevOps, не присутні на етапі планування цього скопу. Що це виходить? Девелопери виконують задачу, яка їм була поставлена. Девелопери пересилають якусь заявку, наприклад, задеплойте нам щось на наступний там QA environment. Ну і девопси собі відкривають ту заявку, дивляться туди і виявляється, що там треба попрацювати, да, якісь докласти якихось додаткових зусиль для того, щоб переправити софт саме в такому стані, в якому він знаходиться після останнього скоупу, туди, куди було запрошено. Так? І проблема в тому, що оцінка складності delivery починається вже після того, коли скоуп завершено, так? І коли вже development team відрапортував свою готовність. Поки ми розбираємося із тим, як заделіверити цей софт правильно, в принципі, QA, які сидять на цьому подальшому коліті GT, можуть простаювати, вони ждуть, поки ми зробимо. Да? Девелопери, відповідно, теж можуть простаювати, тому що вони не мають фідбека від тестерів, да? Не знають, чи багфікси якісь закладати, чи навпаки брати наступний скоуп і далі йти. Да? Чому так відбувається? Тому що в DevOps не було інформації про зміни, да, вони не могли оцінити складність заздалегідь. Ну, ліричний відступ в тому, не знаю, це кругом так трапляється чи ні, але за останні десь приблизно 5 років працював я на трьох різних проєктах, і на всіх цих проєктах DevOps були виділені в якийсь окремий org-юніт, тобто це якийсь DevOps Team, який існує як окремий Team, у них є скоп, свої джерела комунікації, свої засоби комунікації, да, там пошти, якісь механізми подачі заявок і звітування. Ну і відповідно, по цим джерелам комунікації вимоги до них приходять тоді, коли вже їх треба виконувати. Да? Ну, відповідно, це додатковий час. Ми могли би почати оцінку складності delivery раніше, ще на етапі, коли зміни в софт тільки планувалися, але для цього ми не мали, по суті, інструменту, ми не мали засобу комунікації. Не мали засобу комунікації. Да. Ну, наш перший такий суттєвий стейтмент в тому, що по можливості, якби я був там менеджером, наприклад, або якщо цю презентацію будуть дивитися менеджери, хотілося б сказати, що девопси якимось чином мають співіснувати з девтімами. Тобто бути, в принципі, їх частиною. З певних причин, в тому числі з фінансових, да, девопсів часто використовують там напівставки, наприклад, да, або одного на два тіма, там, ну, або типу такого. В такому випадку є все-таки вихід, тобто девопси можуть бути присутні на координаційних якихось мітингах девелопмент тімів, коли будуть планувати скоуп, і в принципі на стендапах також. Там, де девелопери будуть чути там пагінація, індексація, якась, я не знаю, реквест, девопс буде чути ендпойнт, конфігурація, міграція, запуск. Тобто десь приблизно так воно все відбудеться. Це дозволить
правильно оцінити масштаб трагедії заздалегідь. Відповідно, затримки, тобто з якогось такого last-minute таска неочікуваного не буде. От якось отак. Ну, ми говоримо про те, що є якісь такі речі, да, які неправильно оцінюються одними спеціалістами і є неочікуваними для інших спеціалістів, які переймають естафету на певному етапі девелоперського життєвого циклу аплікації. Да. Хотілося б якось приблизно сказати, що це можуть бути за речі. Да. Є такий великий слайд, він доволі складний, і тому багато про нього говорити, мабуть, не варто було би. На прикладі цього слайда тут показано, як саме неврахування технологічних особливостей на прикладі зміни бекенду бази даних в аплікації впливає на неможливість просування софта через політі гійти. Тут я би тільки про верхній трошки би сказав. В принципі, ситуація тут наступна. От був у нас софт. Він якийсь був стабільний версії 1.0.1. Ми думали, що софт версії 1.0.1 має бекенд Касандру. І ну і прекрасно, має та й має. Ми його деплоїмо кудись і прекрасно. Наступний реліз так само задеплоїли. Після цього софт став більш-менш стабільним і поїхав працювати собі в продакшені. В девелопменті, ну, десь в наступному скопі нашої роботи, ми вирішили, що певну функціональність неможливо імплементнути на поточній базі, і нам треба зміну бекенду цієї бази. В момент, коли це нам стає зрозуміло, ми також розуміємо, що тільки-тільки задеплоїли продакшн, і може щось прямо зараз статися там, тому ми маємо бути готові до того, що обслуговувати треба буде софт в поточному стані там. Ми готуємо якісь певні деплоймент сценарії, і ми боїмося їх міняти до тих пір, поки у нас продакшн не вийде в такий стабільний стан, коли там довго нічого не буде треба. Ну, в результаті цього девелоперські потужності простоюють якийсь час, тому що ми не можемо розгортати софт в дуже сильно видозміненому стані. Ну, добре, вийшов наш продакшн, супер продакшн, стабільний стан, ми змінили наші деплоймент сценарії і почали деплоїти собі девелоперські якісь енвайронменти, сапортимо наступний скоуп, і тут виявляється, що в певний момент в просторі, в продакшені стається супер-супер-супер якась критична проблема, яка вимагає прямо зараз хотфікса, і ми розуміємо, що весь наш механізм делівері нашої аплікації ми поміняли настільки, що передеплоїти продакшен ми просто зараз не можемо. Наші рішення можуть бути самими різними, як ну, починаючи від там якогось жорсткого ролбека і знову простоя девелоперських потужностей, до того, що, наприклад, ми можемо напівсирий продукт викотити в продакшн тільки тому, що ми не готові сапортити два стріма разом. Зводиться все до того, що ми просто забули включити варіант деплоймент сценаріїв в нашу саму от декларацію валуя, який ми проганяємо по нашому життєвому циклу аплікації. Цей валуй, те, що ми проганяємо по життєвому циклу аплікації, в принципі, ми можемо сказати, що це якийсь реліз. Є якийсь зібраний варіант нашого матеріального блага, який ми виробили, в нього є якийсь номер, і, в принципі, це то, як ми стан софта нашого обговорюємо, тобто реліз якийсь знаходиться в тестуванні, реліз якийсь знаходиться в продакшн експлуатації і так далі, і так далі. Просто десь в якийсь певний момент ми цей реліз, його абстракцію визначили некоректно. Ми сприйняли його механізм, його деплойменту, розгортання цього кожного конкретного релізу як щось константне, а не частину самого релізу, як його пропертю, яка може змінитися. Да? Тобто визначили нашу абстракцію, на яку ми впливаємо, не зовсім коректно. Нижня картинка показує лише то, що якщо все було визначено коректно, то тоді проблем у нас в тій самій ситуації не буде. Є цілий документ, в який я своє дослідження вилив, він
якби є окремо від цієї презентації, його я зможу розіслати, я його вже декому відсилав. Там є приклади того, що саме іще, крім версії самої аплікації, могло би бути включено в абстракцію релізу. Тобто у валуй стрімі ми можемо визначити валуй краще, ніж просто версія софта, яку він там передає. Це можуть бути елементи конфігурації і так далі. Для цього, власне кажучи, нам доволі непогано годяться DevOps. Вони цей, якби, акаунтінг можуть зробити доволі точно в зв'язку з тим, що якщо повернутися от на попередній слайд, трошки ще на один попередній, то ми бачимо, да, що вони впливають, в принципі, якимось чином стикуються з усіма етапами життєвого циклу аплікації, тобто їх бачення цього всього процесу доволі повне, да? І тому їх можливість розуміти потреби софта на різних етапах життєвого циклу аплікації найкраще. І тому вони, в принципі, можуть найкраще сформувати якісь абстрактні поняття, наприклад, реліз, таким чином, щоб він максимально передбачав механізми свого ж власного руху по каруселі, яка називається SDLC, Software Development Life Cycle. Ну, от тут мова йшла про абстракцію релізу, да, тобто про предмет нашого руху по життєвому циклу аплікації. Питання було подальше, а що іще може бути, крім самого от цього релізу, да, чи, ну, чим іще можуть похвалитися девопси, на які ще кнопки нажимати можуть вони. Далі наша картинка приблизно показує наступне. Да? Ми сприймаємо наш development процес, наш життєвий цикл аплікації, як деякий рух по quality гейтам аж до продакшена. Кожен quality gate ставить іще плюс один в карму нашого релізу, і відповідно, ну, отримання плюс одина на всіх по всім кейсам тестування означає продакшн готовність нашого софта. От, в самому початку, як ми тільки що обсудили, ми визначаємо абстракцію релізу, тобто формуємо якийсь набір числових і якісних показників, яким ми можемо конкретно цю комбінацію описати, і це є наша вхідна точка. От вона тут показана. От цей весь величезний, два попередніх страшних слайда, вони от тут в одному прямокутничку сидять. Далі починається, власне кажучи, рух. Ми розуміємо, що призначення кожного quality гейта різне. Так? І, в принципі, це може вимагати різних кондішенів, в яких може бути встановлений наш софт на кожному з цих гейтів. Performance. Performance environment може вимагати, наприклад, запуску одного і того самого мікросервіса, там 15 екземплярів, наприклад, або потім 5 екземплярів. Так? Тобто нам треба розуміти якусь цифру, в якій кількості цей там, певну облікову одиницю, якийсь мікросервіс, наприклад, нам треба заливати на цей performance environment. Це може бути інтеграція з наружними системами. Да? В такому випадку нам треба розуміти, який параметр конфігурації софта відповідає за вказання цієї, там, якогось, можливо, ендпойнта чи інтерфейсу цієї наружної системи. Да? Який параметр конфігурації і де вона, та наружна система. Ну і відповідно так, на кожному гейті є якісь індивідуальні вимоги до одного і того ж самого софта. Таким чином, перед передачею софта на кожен наступний quality gate, тобто при набутті софтом адміністративного стану, як, наприклад, будучи в тестуванні, будучи там на іншому тестуванні, будучи в стані там стейджингу, customer review, наприклад, да, ми маємо зібрати певний набір інформаційних тригерів для того, щоб цей от промоушен, да, сам процес просування софта ближче до продакшена, щоб він відбувся. Як саме нам задовольнити вимоги хазяїв кожного наступного quality гейта? Ми збираємо інформацію про це.
Надалі, от ми тут так сказали, що у кожного гейта, в принципі, є якийсь абстрактний овнер, да, для тестового гейта першого там якогось рівня QA, це може бути QC-лід відповідальний в тімі. На інтеграційному енвайронменті це може бути якась відповідальна особа теж девелопмент тіма якоїсь сторонньої системи, да? І так далі. Кожне із просувань софта далі і далі, в принципі, вимагає певної координації з хазяями цих наступних quality гейтів, тобто стан їхніх енвайронментів, гейтів, інфраструктури, як завгодно, має бути зрозумілим і передбачуваним для них в будь-який момент часу. Тобто промоушен, просування софта далі повинно бути скоординоване. Відповідно, ми повинні правильно заскедулити це просування. Власне кажучи, з кимось треба домовлятися. Да? Тут теж хотілося б ліричний відступ зробити. Є така доволі цікава позиція. Я чогось її в останній час дуже часто чую, да, що критерієм просто суперавтоматизації є приблизно те, що от девелопер закомітив коміт в там гіт якийсь чи ще якусь там SCM-систему, і автоматично прогналися там всі юніт-тести, виконався білд, і білд цей задеплоївся на тестовий енвайронмент. Це виглядає доволі круто насправді, да, але по факту це зовсім не круто. Ситуація така, не крутість ситуації в тому, да, що девелопер виконує власні коміти на свій власний розсуд. От він закінчив роботу і він відправляє свій коміт там в гіт чи ще кудись. Да. Відповідно, система автоматизації виконує в режимі там якомусь от прямо зараз перевірку результатів роботи девелопера і виконує провіженінг, там деплоймент якийсь цього білда на тестове середовище без, в принципі, координації, без врахування нужд там якихось QC-спеціалістів, які виконують тестування на тому енві, да, і уявляєте собі ситуацію, коли щось відбулося, там я не знаю, якесь віконечко лишнє, там поїхавши, да, тестер пробує перетестувати це все, і опа, у нього вже те віконечко поїхавши в другу сторону, і він, увага, пробує зрозуміти, типу, а що ж це таке? Це якийсь плаваючий баг з незрозумілою причиною, який не зрозумів як написати, чи це просто десь на бекграунді без попередження відбувся апгрейд софта до наступної версії. Да? Тобто, ми говоримо про те, що дуже суттєво координувати все, кожне це просування. Власне кажучи, після координації запланованого якогось часу відбувається сам деплоймент. Дуже часто путаються люди, да, і кажуть, задеплойте нам щось кудись, і ми кажемо, що ми будемо на це там треба, наприклад, там півдня, да, і закономірне запитання, а чого так довго? Да? Тому що по факту у нас при просуванні софта ближче до продакшена на плюс один щабель виконується по суті не деплоймент, а процес промоушена, так воно по ходу і переводиться, просування. Да? Процес просування це комплекс якихось заходів, спрямованих на те, щоб реліз набув якогось адміністративного статусу. І цей комплекс заходів включає виключно бездушний технологічний процес деплоймента, який, власне кажучи, встановлює певний стан таргет інфраструктури. От якось так. Після цього, як відбувся деплоймент, ми можемо захотіти прокомунікувати до хазяїв кожного наступного щабля і, відповідно, запитатися, як там смоук-тестінг якийсь пройдено, не пройдено, саніті-чек якийсь, можливо, прийняли естафету, не прийняли естафету. Наприклад, прийняли, таким чином ми виконали acknowledgement якоїсь певної робочої групи далі. Після цього дуже суттєво зробити запис в якусь амбарну книгу, що такий-то софт, такої-то версії був
розгорнутий на такому-то quality гейті в такий-то час. Да? Тобто виконати аккаунтінг. Це дуже важливо в тому плані, що на якихось там етапах перевірки софта присутня, наприклад, фаза регрешн-тестування. І під час регрешн-тестування цілком типовою задачею є задача в стилі задеплойте мені ту саму версію софта, яка тепер стоїть на продакшені, або яка стояла у нас 2 тижні тому. Там ми не бачили цієї проблеми. Да? І тут така тонкость ситуації в тому, що ми повинні знати, що зараз в продакшені, що було тут 2 тижні назад. Да? Тобто аккаунтінг це суттєво. Це теж виконується девопсами. От якось приблизно. І ще отакі речі існують, да, і ще на отакі кнопки можна нажимати DevOps. Я попробував всі ці різні айтеми, всі ці кнопки, які допомагають сформувати якісь абстракції, тобто об'єкт нашого впливу, реліз, абстракція релізу. Да? Наші всі координаційні ефорти, зв'язані з комунікацією, схемою ескалації, да? Якщо щось пішло не так в момент промоушену, в способи здобуття більш точних реквайрментів, це от присутність на планінгах і стендапах девопсів. Да? От є якісь тривіальні айтеми, які приблизно, якщо їх погрупувати, мапляться дуже добре в дві основні такі більш високого рівня моделі, які в принципі, ну, тут як на картинці написано, так і називаються. Визначення валує. І визначення стріма, тобто що передаємо і як передаємо, так? Хто що і де приймає. Ці два основних таких от кита, да, на яких, ну, як мені здається, певно, із 3 китів це два, да, на яких держиться цей development life cycle, да, ну, там можуть бути використані, вони допомагають покращити якісь такі загального плану процеси, як, наприклад, там задоволення потреб конкретного овнера, конкретного quality гейта, який, наприклад, може попросити обнули мені всю базу, да, там, або іще що-небудь. Якщо ми заложили можливість обнулення бази, тобто ми сприймаємо базу як пропертю релізу, ми заклали це в definition модель, відповідно, ми врахували це в deployment сценарій, відповідно, потребу в обнуленні бази ми задовольнити десь можемо. І так само ці дві основні моделі допомагають досягти якихось от таких результатів, які в свою чергу, компонуючись певним чином, мапляться в дуже зрозумілі, в принципі, в будь-якому, мабуть, ділі. Зрозумілі позиції, да? Ми можемо робити більше за певну кількість часу, ми можемо робити краще за той самий час, да? І ми можемо робити в акурат те, чого від нас вимагалось. Якось десь приблизно отак. Ну, як підсумовуючи все, що тут було сказано, ми спробували пробігтися по тому, як саме в процесі девелопмента використовуються девопси, які є зони їхнього впливу і які саме кнопки можна нажимати цими девопсами, які є у них проблеми і можливі шляхи їхнього вирішення. В принципі, основні думки, до яких я прийшов під час проведення свого дослідження в контексті девопсів, в принципі, такі, да, що визначення моделі delivery софта і моделі комунікації під час виконання
просування аплікації по життєвому її циклу так само суттєві, як і визначення моделі девелопменту. Тобто там спринти, там якісь там фази активного девелопмента, да, там, і тому подібне. Вони є такими само суттєвими. Якщо якісно визначити валуй, сам реліз, тобто об'єкт, той, який ми передаємо, матеріальне благо, яке ми передаємо по життєвому циклу аплікації, якщо, в випадку, якщо воно правильно визначене, це дозволяє цьому матеріальному благу підлаштовуватися під всі вимоги всіх, хто на його шляху до продакшена зустрінеться, да? Таким чином передаватися, ну, якщо в загальному, передаватися такий софт, який правильно визначений з правильними пропертями, і ми передбачаємо можливість їх змін, такий софт буде легше передаватися, проштовхуватися далі, і незрозумілих якихось речей, як, ну, наприклад, неможливість вказати якийсь технологічний параметр під певну нужду, у нас буде значно менше. Деплоймент, тобто сам процес встановлення стану інфраструктури, да, і адміністративний стан версії релізу, це різні речі, і процес встановлення адміністративного стану релізу включає в себе процес встановлення технологічного стану на певному quality gate. Тобто їх не можна порівнювати, одне включає друге. Ну і відповідно, як результат, DevOps, в принципі, є частиною всього девелоперського процесу, і їх зближення і, можливо, навіть мерж із девелопмент-тімами, безпосередньо самими девелоперами, дає кращу систему оцінки scope робіт, да, тобто definition of done, ніж якщо ці два юніта існують окремо. Приблизно такі наші меседжі цьому світові, да. Якось отак це все виглядало. І, ну, є документ, пояснювальна записка, яку, в принципі, можна показати зараз. В принципі, показати зараз, отак вона виглядає, хтось її вже бачив. Я її прикладу до цієї презентації, і тут можна почитати, як саме я проводив ці дослідження, що саме я робив, чому я робив ті чи інші висновки, і що з цього я вже встиг попробувати на нашому проєкті. Власне кажучи, от десь воно. Дуже дякую. Це, в принципі, все. Хлопці, чи є у вас запитання до Павла? Дякую, було дуже цікаво. Хотілося б ще, можливо, додати, да, з самого початку цей весь матеріал розглядався як... Хоча ні, не буду я цього додати. Дуже дякую за те, що мене послухали. Ну, класно було б цю візію донести до багатьох замовників, або принаймні до людей, які з ними взаємодіють, щоб якось активніше залучати DevOps до проєктів. Це, до речі, дуже хороше зауваження. Саме от така проблема у нас десь от на тому проєкті, де я працюю, вона і є. Да? Тобто, як це виглядає? Замовник не розуміє, чим конкретно DevOps відрізняється від... От є якесь таке, ну, може, архаїчне бачення 10, а може й більше років давності, да, що це системний адміністратор, і до розробки продукту, в принципі,
відношення то, мабуть, і немає. Да? Тобто менеджмент готового продукту це якесь там діло. В принципі, трактують DevOps як опса. Угу.